8.30 в Україні. Короткий випуск новин на Інтері. Я Анна Панова. Знову вітаю вас. На Київщині під час будівництва обвалився приватний житловий будинок. Одна людина загинула, ще одну шукають. Двох людей з травмами доправили до лікарні. Нещасний випадок стався напередодні по обіді в селі Красне. Наразі на місці аварії працюють рятувальні бригади. Що призвело до обвалу будинку, з'ясовують фахівці. На Луганщині у селищі Біленьке ліквідували нелегальний нафтопровід. Ним контрабандисти незаконно перекачували дизельне пальне з Росії на українську територію. Цілу ніч 4 екскаватори викопували пластикову трубу завдовжки 5 кілометрів. Знайшли і нелегальну нафтобазу, де зберігали диспаливо. Ця труба, через неї за добу можна перекачувати коло тисячі тонн солярки. Це наносить збитки країні порядка мільйона гривень на добу. Також це знищує екологію та людей, створює небезпечну ситуацію, вибухом небезпечну ситуацію. Це вже вдруге. За останній тиждень незаконний нафтопровід знищують самі місцеві жителі та екологи. Нещодавно громада міста Червонопартизанська ліквідувала на сільгоспугіддях одразу 3 нелегальні нафтопроводи. Негода лютувала у Сполучених Штатах. Шторм і торнадо пронеслися штатами Теннессі, Арканзас та Луїзіана. Тисячі автомобілістів опинилися у сніговій пасті просто на дорогах. У святковий період подорожі власним авто запланували майже 90 мільйонів американців. З огляду на негоду, змінити плани та залишитися удома їх просять лідери місцевих громад. Через крижаний шторм скасували сотні авіарейсів. У містах Луїзіана через потужну хуртовину зруйновані або пошкоджені численні будинки. Місцевий житель Девід Ген якраз перебував у книжковій крамниці, коли стіни в ній почали складатися, наче картковий будиночок. Чоловік ледь встиг вибігти на вулицю. Спершу я почув тріск, наче щось впало. Далі я побачив, що падають книжки, а потім і стіни. Після цього понищилось усе. Скло просто розлетілося на дрібні уламки. Після амністії на свободу вийшла учасниця панк-гурту «Пусі Райот» Марія Альохіна. Дівчина вже залишила колонію, хоча раніше відмовлялася, боячись за дівчат, з якими здружилася за ґратами. Інша засуджена Надія Толоконникова поки що в колонії, але цього тижня теж може вийти на волю. Про це повідомив її чоловік Петро Верзилов. Закон про амністію минулого тижня ухвалила Держдума. Нагадаю, дівчат засудили на 2 роки за статтею хуліганство. Приводом став панк-молебень у храмі Христа Спасителя. Надя говорит, я сегодня с ней днем говорил по телефону, но говорит, что она чувствует себя хорошо, вот и там все нормально. И вот, собственно, тоже ей сообщают, что достаточно скоро это может произойти. Захисники ельфів заблокували будівництво президентської траси в Ісландії. Активісти природозахисної організації «Друзі Лави» подали позов до Верховного суду. Вимагають скасувати проект прокладання магістралі, що має з'єднати півострів Аульфтанес, де розташована президентська резиденція, з передмістям Рейк'явіка. Позивачі стверджують, що будівництво нашкодить культурі місцевих ельфів, а ще зруйнує унікальне лавове поле і місця гніздування пташок. Поки позову не розгляне суд, дороги не прокладатимуть. Іспанців озолотили до Різдва. Понад 2 мільярди євро розіграли напередодні у національну лотерею «Ель Гордо». Великий куш у 4 мільйони розділили між собою власники 10 призових квитків. Решта виграшів були скромнішими. Зокрема, сума найменшого з них складала 2,5 тисячі євро. Іспанці раділи кожному виграному євроценту, адже країна досі не подолала економічної кризи. А кожен четвертий громадянин сидить без роботи. Ми прийшли подивитися на результати і дізналися про виграш. Що ви зробите з виграними грішми? Віддам деякі борги. Побільше правильних ставок у житті і усмішок фортуни бажаю нашим глядачам. Будете у виграші, якщо подивитися підсумок ранку о 9-й. Чекатиму на вас. Доти з вами Даша Капустян. Колего, впевнено залишаю глядачів із тобою.